Антоніна закінчила навчання в Мукачівському педагогічному коледжі та вирішила продовжити здобувати освіту у Мукачівському державному університеті. Каже, хоче бути вчителем та передавати знання підростаючому поколінню. Я навчалася у педагогічному коледжі. Я вирішила далі продовжувати шлях вчителя. Дуже багато чула про цей навчальний заклад. Дуже високий рівень освіти, надзвичайно дуже хороші, лояльні викладачі. І тому я вирішила саме продовжувати свій шлях у цьому навчальному закладі. У навчальному закладі представлено 22 спеціальності та 24 освітні програми денної та заочної форми навчання. Цьогоріч до університету надійшло понад 1300 заяв. Що стосується заяв, поданих на освітній ступень бакалавр на основі повної загальної середньої освіти та на основі НРК-5, то заяв надійшло на рівні минулого року – понад 1300 заяв. Звичайно, вступники отримали вже рекомендації на бюджет і до 18.00 8 серпня ті вступники, які отримали рекомендацію на бюджет, мають підтвердити своє бажання навчатися на, звичайно, на бюджетній формі. Вступники у 2024 році можуть подати не більше 5 заяв на бюджетну форму навчання та до 10 заяв на контрактну. Претенденти на бюджет мають вказати пріоритетність навчального закладу. За критеріями різноманітними, основними, якими є, це національний мультипредметний тест, співбесіди, творчі конкурси і, звичайно, оцінка мотиваційних листів. У 2024 році вступникам за вибором, хто мав, звичайно, НМТ або 22-го, або 23-го, або 24-го років, і зовнішнє незалежне оцінювання знову 2021 року. Цьогоріч у Мукачівському державному університеті є 138 державних місць, каже Наталія Ліба. Претендувати на них можуть по квоті 1, по квоті 2. Учасники. І, звичайно, це на загальних засадах. Та категорія вступників, які мають конкурсний бал 130 і вище, які поставили перший, другий пріоритет, інколи десь і третій, четвертий, п'ятий. І, звичайно, запускався такий алгоритм по широкому конкурсу. І ті вступники, які у своїх електронних кабінетах отримали рекомендацію на бюджет, цьогоріч у нас 138. Для зручності вступників у закладі діє мобільно-консультативний центр «Крок на зустріч вступнику», де фахівці допомагають абітурієнтам правильно зареєструватися на порталі та подати документи до вишу. Основна функція – це технічна підтримка для вступників. Що саме? Тобто ми допомагаємо вступнику правильно згенерувати його певний пакет документів в електронній формі, створити кабінет за наявністю того документа, за яким він вступає. Ми також допомагаємо їм знайти правильні сертифікати, за яким вони вступали, бо більшість не знають, де це знайти. І намагаємося це все прикріпити у цьому кабінеті. Після цього, коли створився кабінет, ми допомагаємо їм правильно визначити свої пріоритети, адже цього року це 5 пріоритетів на бюджет і 10 на контракт. Тут, зокрема, допомагають зібрати необхідний пакет документів та оформити пільги. Ті, що вступали за спеціальними умовами, ми перед тим реєстрували пільгу. Далі ми створювали кабінет за рекомендацією ЄДЕБу і вже тоді подавали заяв. Відповідно, при подачі заяви вже світилася пільга, і дитина вже знала, що 100% у нас тією пільгою вступає на ту спеціальність, ту чи іншу, адже є 5 пріоритетів. У навчальному закладі кажуть, на кожної спеціальності є попит. Проте найпопулярнішим серед вступників став педагогічний факультет. Цього року на педагогічному факультеті ми обираємо за 3 спеціальності за освітнім ступенем бакалавр. Це є дошкільна освіта, початкова освіта та спеціальна освіта логопедія. Звісно, цього року найбільш популярними спеціальностями стали початкова освіта та спеціальна освіта логопедія. Також у виші вже стартувала вступна кампанія для вступу на магістратуру та аспірантуру. Серед спеціальностей – економіка, підприємництво, освітні педагогічні науки, професійна освіта за спеціалізаціями та психологія. Документи необхідно подати стандартні – це паспорт, код, фотографії, копію трудової книжки, далі зразок дослідницької пропозиції.
Для військовозобов'язаних це військово-облікові документи, звичайно, автобіографія, результати єдиного вступного іспиту, а також екзаменаційний листок. В університеті повідомляють, у студентів буде додатковий період подачі заяв восени. Ті, хто подадуть заяви у цей час, зможуть навчатися за контрактом.